Сьогодні ми приймаємо участь у другому етапі шкільних ліг з волейболу для того, щоб перемогти та пройти в фінал та забрати кубок чемпіону. Це вперше і тому це класно, тому що в Дрогобичі такий вид спорту, на жаль, не розвинутий. Та ми прикладемо всі зусилля, щоб в наших руках був цей кубок.